17-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби Кубок вечірній Івано-Франківськ, чемпіонат України серед молоді та чоловіків на дистанцію 50 кілометрів, чемпіонат України серед команд дитячо-юнацьких і спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. Такий перелік змагань скороходів, що відбулись протягом 19-20 жовтня у спортивному Івано-Франківську. Детально у першій частині тижневого випуску. 18 жовтня, у день приїзду спортивних делегацій до Івано-Франківська з областей України та сусідніх держав, відбулась прес-конференція за участю президента Федерації легкої атлетики України Ігоря Гоцула, представника держмолодьспорту Юрія Андрущенка, голови відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області Мирослава Карабіна, президента Федерації легкої атлетики в області Віталія Матешка, апеляційного журі, суддів, тренерів, спортсменів. Організаційний делегат Віталій Матешко представив учасників прес-конференції, які у свою чергу подякували за запрошення організаторів та розповіли, як готувались до престижних змагань. Постійні учасники, зокрема спортсмени Білорусі та Молдови, похвалили івано-франківських керівників галузі спорту за належний рівень проведення міжнародних змагань, коментуючи, що краще раз побачити, ніж 7 разів почути. Гості зазначили, що відбирали найдостойніших учасників різних вікових груп, запрошували до себе. Коли багато приїжджаєш, до мене розказуєш, я должен представить новый директор школы Тирасполя. Приехал специально, много слышал, но говорит, хочу увидеть. И есть что посмотреть здесь, потому мы здесь состав небольшой, но на высоком уровне. Мы недавно провели встречу, единственная просьба, может быть, к руководству города. Мы хотим и себя показать, но Матешко все время говорит, что его городские власти не пускают. Тогда просьба к вам, отпустите его один раз, чтобы мы тоже могли отомстить ему тем же, чем он нас дал. Здесь прекрасно, вот правильно сказал председатель Федерации Украины. Мы с удовольствием приезжаем, у нас был педсовет. П'єш, не п'єш, куриш, не куриш, то есть хулиганы остались дома, повезли сюда лучше людей. И дело в том, что жесткий отбор, то я прохожу в этот состав. Білоруський тренер Микола Лукашевич цього року привіз молодших спортсменів, оскільки дорослим дана можливість відпочити після ряду інших змагань міжнародного рівня. Ми привезли наших подрастающее спортивное поколение, то есть будем здесь выступать, некоторые дети впервые, некоторые уже выступали, то есть учиться, а старшие уже, как говорится, мастеритые наши спортсмены, они отдыхают после сезона, после выступлений. На у нас был в этом году и Кубок Европы, и чемпионат Европы в Италии, где мы выступали, поэтому старшие наши спортсмены, которые на мире выступали, отдыхают. Белорусские спортсмены выступают на змаганнях Кубок вечерний Ивано-Франківськ 12 років. Я это все помню еще со времен, когда это все начиналось, когда это было на Ратушной площади, когда это было в разных местах. Вот, и соревнования из года в год растут. И уже достаточно высокий уровень, потому что из года в год, как говорится, что-то меняется, что-то ненужно убирается, все оттачивается с годами. Ну и, конечно, приятно, что вы в этом году получили добро на 2015 год проведения Кубка Европы. Я думаю, это вам нужно отдать должное вот организатору этих соревнований Матешко большое. И благодаря поддержке вот вашего мэра Андрушкевича, я знаю, что он очень сильно поддерживает, всегда бывает на открытии. Это и даже начинались, когда соревнования. То есть это когда вот такая поддержка, тогда все получается. Президент Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області розповів про підготовку до 17-х міжнародних змагань та про всіх, хто їх підтримує. Ми, звичайно, передбачили всі плюси і мінуси і підготувалися самі. Достатньо коштів закладено в міському бюджеті для проведення цих змагань. Достатньо коштів нам допомогло Міністерство молоді та спорту України. Є у нас постійні партнери, які кожного року допомагають проведенні цих змагань. І багато років я хочу підкреслити цю багаторічну традицію підтримки наших змагань компанії «Вітім», яка є офіційним генеральним партнером наших змагань. І це є дуже важливо, тому що стабільність завжди породжує певний рівень проведення таких спортивних заходів. Організатори поділились з представниками засобів масової інформації планами щодо проведення наймасштабніших чемпіонатів зі спортивної ходьби та озвучили рішення міжнародних експертів стосовно Кубку Європи у Івано-Франківську. Разом з мерією, разом з обласною владою, разом з Міністерством молоді та спорту України федерацією було подано заявку на проведення в Івано-Франківську Кубку Європи зі спортивної ходьби 2015 року.
Це не було такою випадковою подією, це була певна логіка в цьому процесі, бо змагання розвивалися, традиції розвивалися, і ми розуміли, що саме Івано-Франківськ зможе організувати такого роду змагання на найвищому рівні. Це приємно, що збуваються мрії. Надзвичайно приємно. З другої спроби нам вдалося вибороти право проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби в місті Івано-Франківську у 2015 році. Безмерно щасливий. Дуже важливим моментом є те, як ми до цього йшли. Перший раз, звичайно, ми врахували помилки, і коли ми вже подавали заявочку другий раз, це був останній день, коли це можна було зробити, і ми вчасно це зробили. Далі велися переговори. Спочатку ми отримали негативну відповідь відразу, тому що у нас немає постійних авіарейсів, багато до Івано-Франківська літаків з Європи. Далі ми аргументували, що не так далеко знаходиться місто Львів, і там достатньо таких авіарейсів. Це був аргумент. Далі Федерація Європейська присилає, а чому Івано-Франківська на Львів було б зручніше? А тому, що у Львові нема кому цим займатися. Тому що в Івано-Франківську є вже 17-річні традиції. Це теж був позитивний аргумент. Далі велася вже професійна робота по наданню певної інформації, документів. І дуже важливий момент, коли до нас приїхав 2 місяці назад представник Європейської Федерації, на свої очі побачив умови, де будуть проживати спортсмени, трасу, де буде проводитися змагання, розуміння міської обласної влади, підтримку держави. І це стало переконливим аргументом. І ще 2 важливих моменти. В цьому році в Донецьку відбувся юнацький чемпіонат світу. Європа і світ побачила, що Україна здатна проводити на належному організаційному рівні змагання міжнародного рівня. Тому це стало нам позитивом. І останній момент те, що Івано-Франківськ розташований географічно дуже зручно для багатьох країн Європи. І можете собі уявити, коли ми будемо очікувати у 2015 році 30 країн європейських, це буде дійсно чудове європейське спортивне свято. А наразі спортивне свято «Вечірній Івано-Франківськ» з багаторічними традиціями та нововведеннями розпочалось з відкриття у театрі кіно «Люм'єр». Окрім вітань гостям, йшлося про те, що з цього часу результативність спортсменів особливо впливатиме на можливість бути учасником Кубку Європи, який у 2015 році відбудеться у Івано-Франківську. Шановні учасники змагань, шановні гості, судді, вболівальники, шановні офіційні особи, шановні очільники міста, області, від імені Федерації легкої атлетики України мені надзвичайно приємно вітати вас всіх на цих змаганнях, вітати вас на традиційному вже кубку «Вечірній Івано-Франківськ», який став однією з візитівок цього чудового міста Івано-Франківськ. І як наслідок, як логічне завершення тих зусиль, які докладають люди, причетні до цих змагань, він переріс пізніше в повноцінний чемпіонат України. І сьогодні ми дізналися таку приємну новину про те, що Кубок Європи зі спортивної ходьби в 2015 році відбудеться в місті Івано-Франківськ. Дев'ятнадцятого жовтня о 10-й ранку на звичній трасі на вулиці Андрія Мельника стартували спортсмени-юніори. Їх завдання – подолати 10 кілометрів. Цього року на дистанції були лише українські скороходи, а саме представники Львівської, Сумської, Житомирської, Київської та Івано-Франківської областей. За Івано-Франківськ виступав Валерій Літанюк. Потужна конкуренція не дала можливості Валерію вибороти призове місце. Однак у достойному його виступі суперечок теж не виникло. Найбільш напружена боротьба тривала між львів'янином Юрієм Швариком, який на попередніх змаганнях неодноразово був недосяжним для суперників, Сергієм Клименчуком з Житомира та Сергієм Світличним з Сумщини. Власне, перед фінішем, несподівано для всіх і для себе, Світличний вирвався вперед, вдало розрахувавши сили і переміг. Спочатку я думав, що це навіть неможливо, тому що вони так пішли далеко від мене, але потім якось як друге дихання відкрилося і все сталося, як сталося. Річ в тому, що функціональна підготовка кожного спортсмена є індивідуальною. Не завжди можна на кожному відповідальному старті показувати максимальний результат.
Я як фахівець в спортивній ходьбі хочу сказати, я слідкував за цим моментом, коли лідер віддав свою позицію і фінішував аж четвертим. Річ в тому, що, можливо, він недобре підготувався. Сьогодні зранку досить прохолодна погода. На мою думку, йому треба було поростирати зігріваючими мазями м'язи свої, частини тіла, ноги, руки, для того, щоб не бути скованим. Мені здається, що якраз його скованість забрала в нього той момент, і він втратив наприкінці дистанції, плюс вдома втратив ритм руху. Відповідно, від холоду м'язи почали скорочуватись гірше, тому він фінішував лише четвертим. По розпорядку майже паралельно з юніорами на дистанції 10 кілометрів змагались юнаки, які представляли не лише Україну, а й Молдову та Білорусь. За своїх молдавських вихованців вболівали тренери з Тирасполя та Бендер, які ділились враженнями про змагання у Івано-Франківську. Являюся учасниками цих соревнований з самих перших стартів, як тільки починалось. От, і ми ні одного не пропустили старта. Нам тут дуже приємно, зустрічають красиво нас. Високий рівень проведення соревновань. Так що ми довольні. Серед найдосвідченіших майстрів спортивної ходьби на змагання був запрошений Йосип Ковальчук, який у 1954 році першим на Прикарпатті виконав норматив майстра спорту на одному з чемпіонатів Радянського Союзу. Ветеран спорту вважає, що змагань такого рівня повинно бути більше задля популяризації спортивної ходьби серед молодших поколінь. Коли більше соревновань, тоді інтерес буде в дітей. А якщо немає соревновань, то... Однак старший тренер збірної України зі спортивної ходьби зазначає, що попри недостатню кількість змагань на території держави, для вітчизняних спортсменів цей рік був достатньо плідним на чемпіонатах в інших країнах. Этот год пройшов у нас доволі успішно. Ви знаєте, країні потрібні герої, а герої – це медалісти. В цьому році у нас срібне місце, друге місце на Кубку Європи по спортивній ходьбі, дві срібних медалі на Універсіаді в Казані. Впервые за времена незалежної України Дмитренко лично і команда була вторая. Там серебряна медаль у нас на чемпіонаті Європи Людмила Ліновська. І чемпіонат міра нам немного не хватило до медалі. Це четверте місце Ігор Голован і седьме місце Дмитренко. Ну і самое приятное известие це прийшло в конце года, що наконец-то за 6 лет борьбы Європейська асоціація легкої атлетики дала проведення права Кубка Європи в Івано-Франківську. У 2007 році перший раз Віталій Васильович Матешко, адміністрація міста, була заявка зроблена, і от через 6 років це було сообщення. От такий рік спортивний. А в цей час тривала безкомпромісна боротьба за перемогу серед жінок та юніорок на дистанції 10 кілометрів. Серед жінок лідерами стали три українки, попереду яких сумчанка Інна Кашина. Серед юніорок на вищу сходинку вийшла Валентина Мирончук з Луцька. А дівчата з Івано-Франківщини вразили на дистанції 5 кілометрів. Три вже на нині титуловані спортсменки, студентки навчальних закладів фізичного виховання, безкомпромісно не поступалися 20 спортсменкам з Харкова, Одещини, Херсонщини, Київщини, Житомирщини, Сумської, Волинської областей та Молдови. І вибороли кращі результати. Третє місце за результат дісталося Анні Бабінчук. Іванна Данилюк фінішувала на срібну нагороду, хоча тривалий час не тренувалася через травму. У мене просто не було багато тренувань, просто в мене було проблеми з ногою, потім почала тренуватися. По-перше, Аня Сутик дуже достойна учасниця, вона дуже велика спортсменка. Перемогою землячки Анни Суслик Іванна не здивована, хоча до Кубку Європи буде готуватись активніше. Я дуже хочу попасти на цей Кубок Європи, буду готуватися, старанно буду готуватися. А лідерка Анна Суслик не зазнається перемогами, хоча їх на сьогодні 5 на міжнародному рівні і 15 на всеукраїнському. Разом з постійним тренером продовжує готуватись до найближчих змагань. Важко перемагати, тому що це відповідальність. Якщо ти виграв раз, ти мусиш це підтверджувати. На тренуваннях надзвичайно важко, треба тренуватися, щоб досягати ще вищих результатів. І мені головне не виграш зараз, мені головне час, тому що я хочу попасти ще на чемпіонат світу в Америку. Так що мені треба на 10 кілометрів вже час показувати, щоб я вдосконалювати сама себе. Збираюся дві тренуваннях на день робити, тому що зараз дуже відповідальність. Зараз Мукачеві буде Кубок України, я хочу пробувати 10 кілометрів йти. Буду бачити, як я там пройду, і тоді буде вже тренуваннях, тренер буде
перекласти там, як получиться. Потрійна перемога на одній дистанції спортсменок з Івано-Франківщини не залишилась непомітною організаторами. В цьому році наймасовіший захід спортивній ходьбі був у дівчат юнацького віку на дистанції 5 кілометрів, де Івано-Франківщину представляло троє спортсменок, і всі троє на п'єдесталі будуть зараз нагороджуватись, і нам надзвичайно приємно. А це учасниця юнацького чемпіонату світу Ганна Суслик, а це Іванна Данилюк, а це Ганна Бабінчук. Всі троє представники Прикарпаття, з чим їх щиро і вітаємо. Юнакам з Івано-Франківщини на дистанції 5 кілометрів цього року не так пощастило. Олег Яремко та Олег Дзьон з Рожнятова не зайняли кращих результатів. Сильнішими виявились скороходи Хмельницької та Харківської областей. Проте вкотре потішив спортсмен Олексій Соловій, пройшовши дистанцію 3 кілометри найшвидше. Минулого року юнак встановив рекорд, а тепер намагався перевищити вже власний. Рекорд наразі не вдався, та завдання перемогти виконав. Якщо чесно, я не знаю, наскільки сильні в мене будуть конкуренти, але в мене є задача поставити новий рекорд на цих змаганнях, ну і зайняти перше місце. Срібну нагороду в цій дисципліні отримав теж спортсмен з Івано-Франківська – Василь Макалус. На третьому місці – спортсмен з Тернополя Андрій Лотоцький. Серед прикарпатських дівчат на дистанції 3 кілометри результат срібної нагороди показала Аделя Чорноліс з Рожнятова. Поступаючись – Яні Сосновський з Херсона. В рамках чемпіонату України, окрім індивідуальних результатів на різних дистанціях, судді враховували командні. За підсумками, серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл перемогу отримала школа Сумського району, друге місце – Івано-Франківська обласна, третє – Рожнятівська. Серед спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву головні призи отримала делегація з Житомира. Школа Віктора Голубничого на другій сходинці. Івано-Франківська школа на третій. Наймолодшій учасниці за волю до перемоги, за кращу технічність і навіть за чарівність на змаганнях спортсменам теж були вручені нагороди. Другий змагальний і перший за історією на вулиці Незалежності день розпочався зі стартів на 50 кілометрів. Траса вибрана не випадково. Власне, вулиця Незалежності слугуватиме Кубку Європи, що запланований на 2015 рік. Я думаю, що траса ця відповідає всім міжнародним нормативам, тому що приїжджали представники від Європейської федерації, вони дивились цю трасу. Слава Богу, бачите, вже фінішував сьогодні чемпіонат цього міжнародного турніру і чемпіонату України на трасі 50 кілометрів. Тому я думаю, що змагання вдаються нам. Для скороходів дистанція 50 кілометрів – королівська. До неї підготувалися спортсмени Київщини, Житомирщини, Харківщини, Вінниччини, міста Луцьк, Івано-Франківщини, а також скороходи Росії та Білорусі. Змагались чоловіки та молодь. Після старту через певний час змагання розпочались і для ветеранів спорту. Серед 10 найдосвідченіших за стажем або за віком перемогу здобув Віктор Шеремет зі Львова. Лише 2 роки спортсмен займається спортивною ходьбою, хоча здібності має з дитинства. А рідний вид спорту – регбі. 3 кілометри дистанція була, ну, я, в принципі, в хороший час, 15:59, але перед цим в Ялті то було 15:41, такий рекорд. Ну, я вважаю, що нормально, бо їхав сюди вночі, в поїзді було дуже холодно, то практично не спав, і тому так, я вважаю, що дуже добре виступив. Минулого року я був третій. Цього року перший, і вважаю, що прогрес є. Один за одним наближались до фінішу спортсмени, що долали 50 кілометрів. Здавалось, що кожний з них гідний перемоги. Та лідери все ж таки визначаються на останній секунді. В категорії «Молодь чоловіки» зі значним відривом від конкурентів переміг Андрій Гречковський з Києва. Зі срібною нагородою до Житомира повернувся Олексій Білорус. А його земляк Володимир Гонцовський отримав нагороду за третє місце. В категорії «Чоловіки» теж 3 українці. Ігор Сахарук з Волині – переможець. Андрій Гречковський з Києва за результатом другий. Олександр Романенко з Вінниці поступився суперникам і був третім. Загалом українські спортсмени на цих змаганнях отримали найбільше перемог. Та попереду чемпіонат Європи. Конкурентів буде в десятки разів більше. На вулиці Незалежності вони йтимуть дистанції 10, 20 та 50 кілометрів. Загальний підсумок дводенних змагань майстрів спортивної ходьби з коментаря організатора. Особливості проведення змагань цього року – це в першу чергу ті, що ми другий день змагань розпочали змагання на новій трасі на вулиці Незалежності, де буде відбуватись Кубок Європи 2015 року. Ми вже її опробували. Бачимо певні речі,
які треба змінити, на що треба звернути увагу. Хочу сказати, що обов'язково треба буде змінити асфальтне покриття, вирівняти поверхню асфальтного покриття якісно, тому що це вимагають міжнародні правила і правила проведення всеукраїнських змагань, чемпіонатів України. Сподіваюся, що це буде зроблено в наступному році. Серед всіх інших питань хочу сказати, що все відбулося досить нормально, кваліфіковано працювала суддівська бригада, бачу задоволених спортсменів і тренерів. Здебільшого більшість атлетів показали ті результати, на які сподівалися. Є несподіванка, молоді атлети перемогли сьогодні на дистанції 50 кілометрів. Це нові обличчя, нові імена. Відповідно, у них з'являється шанс у 2014 році пробиватися до складу збірної команди України і виступати на змаганнях міжнародного рівня. Це дуже приємно.